16 відеокамер у дворі, під'їздах та ліфтах. Мешканці 10 поверхівки у Дніпрі стежать за своїм будинком. Через спеціальну програму на телефонах у будь-яку мить можуть побачити, що відбувається вдома. Скільки це коштувало та чому задоволені не всі мешканці, дізнавались наші журналісти. Вони по всьому периметру. Одна от камера, там стоїть дві верифікальні, тобто далі тут камери, ще далі камера. Встановили камери після того, як на парковці у їхньому дворі обікрали машини. Тепер в будь-яке час можна контролювати машину. І не тільки машину. Ми десь старались зробити так, щоб можна було бачити підходящого чоловіка в машині, а якщо пішов в під'їзд, щоб попало лице. Іде ж також дубляж в ліфтах, тобто пройти незамеченим практично невозможно. Зображення з камер доступно кожному мешканцеві на смартфоні. Мобільний додаток дозволяє дивитись відео у будь-якій точці світу. Навіть перебуваючи на відпочинку за кордоном, побачивши підозрілу людину біля свого під'їзду або поруч з машиною чи квартирою, можна натиснути тривожну кнопку. От камера 1, під'їзд 1, камера 2, під'їзд 1, камера 3. Страховка будинку на 80 квартир обійшлася у 400 гривень з родини. На камері можна чітко зрозуміти, хто, куди пішов, який номер машини. Опять, це не панацея цих бід, але це допомагає. Це допомагає, як правильно, ефективно. Але є у такого моніторингу і недоліки, жартують мешканці. Тепер мужья свободно не зможуть сходити за пивом, тому що жони чітко розуміють, куди вони йдуть, коли вони прийшли, во скільки вони йшли, де вони були, як вони поставили. Ну, не знаю, там практика опять покаже, плохо це чи добре. Анастасія Катаєва, Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Деталі.